Ми родина з Херсонської області, місто Каховка. 24 лютого ми знаходилися в нашому рідному місті, коли у 5:30 ранку туди зайшли російські війська. Майже 3 місяці ми пробули в окупації, у страху та відчаї. Коли вже були не в змозі терпіти весь цей жах, ми вимушені були виїхати. Наразі ми проживаємо в місті Київ. Ми оформлені як внутрішньо переміщені особи та отримуємо на 3-7 тисяч гривень. За житло, ми орендуємо житло за 10 тисяч плюс комунальні послуги. У нас є дитина, його звати Ілля, йому 5 років. Він ходить в садочок. До війни чоловік працював приватним підприємцем, а я була медичною сестрою. Гуманітарну допомогу ми отримували один раз від Червоного Хреста, це були продукти харчування, та від херсонських волонтерів. Найбільше нам потрібна допомога з орендою житла та харчуванням, так як на це йде найбільше грошей. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ та дуже сподіваємося повернутися додому. Слава Україні!